А ви знали, що за кількістю продажів валентинки займають друге місце після різдвяних листівок? До того ж, частіше, валентинки для другої половинки купують саме жінки. У найромантичніший день року CDUT вирішив привітати своїх вихованців і їх батьків музичною виставою про кохання. Цікаво? Ходімо! Nothing you can sing that can't be sung. No one you can save that can't be saved. Nothing you can do, but you can learn how to be you in time. It's easy. Це терпіння до своєї жінки, жінки на шопінгах, коли вона витрачає всі свої останні гроші. You can see that isn't shown. No, well, you can be that isn't where you're meant to be. It's easy. All you need is
Катерина Капітонова, Марина Сухенко. Спеціально для каналу «Це 9 Лайф».